І в регіонах, і по всій Україні є потребуючі люди, яким це, це потрібно. Футболки, шорти, шльопанці роздавати ми не будемо, адже, в принципі, ідея не просто змінювати людям гардероб, а допомогти зігритися. Вітаємо усіх глядачів та читачів інформаційного агентства журналіст. Сьогодні у нашій студії дуже цікава людина, яка започаткувала хорошу благодійну позитивну ініціативу. Сьогодні ми будемо спілкуватися з Андрієм Кривущенком. Доброго, Доброго дня. Доброго дня. А, пан Андрій вже відомий тим, що він започаткував, зокрема в Києві, таку річ, як. Розвішування речей на деревах, тобто речі, які вже були в ужитку, але вони людям не потрібні, вони в хорошому стані. І, от, власне, пан Андрій і та команда, яка йому допомагає близьких людей, дарують ці речі іншим. І ваша ініціатива успішно розійшлася по Україні в різних містах вже пишуть в соцмережах. А що там залишали є люди, які потребують. Розкажіть, будь ласка, як ця ініціатива у вас зародилася, як все починалось, і скільки вже цим займаєтеся, і в які маєте фідбеки? В дійсності було дуже цікаво побачити такі прості речі, як розвішування курточок на деревах. Залишається інформаційна табличка, що потребуюча людина може взяти собі цю річ і користуватися нею. Трошечки помоніторивши інтернет, побачив, що в Європі в принципі це вже. Доволі, скажімо так, стає нормою на сьогоднішній день. Mm -hmm. Є країни, в яких таким чином роздають не тільки одяг, є і побутові речі. І загалом люди можуть можуть цілком вдягнутися, змінити якісь побутові предмети собі свого обігу. І я подумав, що напевно варто спробувати і в нас започаткувати таку саму ідею від самого початку. Ми назвали це все українською благодійною акцією, тому що дуже хотілося, щоб ця акція покрила територію всієї нашої держави, адже потребуючі є не тільки в Києві. От і з часом ми досягли цього успіху. Почали ми це робити. Перша акція у нас пройшла 31 жовтня. Провів я її разом зі своєю донькою та похресницею. Ми вийшли фактично під будинком. У нас на набережній це була моя єдина зимова курточка, яку ми повісили в друзів. Я просив фотоапарат, щоб це все зафільмувати. Вони спитали для чого. Я розповів, вони мені дали ще свою курточку. Ну, от власне, з цих двох курточок. І почався весь цей проект. На той час ми ще чесно кажучи, не сподівалися, що він набере таких масштабів, але бажання і амбіції росли з кожною акцією. Вам надсилають речі із різних регіонів України? А, да, речі надсилають з різних регіонів, речі віддають по Києву. Ми їздимо, забираємо і на адресах на деяких, нова почта працює. А, і постійно говорили про те, що от давайте зробіть себе так, давайте зробіть себе, щоб це було, щоб не відправляли нам угу. речі, а щоб вони в себе на місцях робили так само. Народ не розкачувався, було дуже важко. Ми пробували різними моментами і власне. Саме з цього і виникла ідея створити рекорд, щоб долучити в кожну область, щоб люди на місцях безпосередньо це зробили для того, щоб показати, що в цьому є потреба і в регіонах, і по всій Україні є потребуючі люди, яким це, це потрібно. У нас в суспільстві, на жаль, завжди є така диванна сотня, експертна диванна сотня, яка все ставить під сумнів. Яка будь-які добрі ініціативи е, критикує, як ви от реагуєте на такі е, закиди, і як справляєтеся з тим, щоб ну, чи то не брати це близько до серця, чи ігнорувати? Дуже позитивно. Дуже позитивно, тому що я вважаю, що лишень позитив, добро і любов зможуть зробити цей світ кращим і переламати оці? Е, Негативні думки в людей можна тільки добром. Якщо ставати на їх сторону і відповідати їм таким самим, як і вони закидають до нас, то чим ми тоді будемо відрізнятися від них? А в нас і інша зовсім мета, інша ідея. І я їм окремо кажу, дякую, тому що всі, ті, хто не вірили в цей проект, і всі, ті, хто говорили, що це буде спрямовано не на тих людей, кому це потрібно. Вони всі зробили нас сильнішими і кращими, тому що в нас з'явилася ціль і мета. Щоразу доказувати про те, що це потрібно, що це добре, і ну скажімо, от наприклад, частенько писали про те, що таким чином ми забруднюємо місце місто. Якщо б ці люди прийшли до нас на акцію, прийняли участь нам, вони б побачили, що протягом пів години речей фактично ніколи не лишається. Максимум, що було, це три години. Іноді, у нас всього за весь час акції, напевно, рази три було, що курточка залишалася до наступного дня. І якщо це таке відбувалося, ми її забирали, вона не валялася, вона просто продовжувала висіти так на дереві, як ми її повісили. Буває, не підійшов розмір. Різні моменти бувають. Ми її вивішували наступного разу і. Більше ми її не бачили. Як часто ви розвішуєте речі? Ну, якийсь інтервал, це раз на тиждень чи там з якимось з якоюсь періодичністю? І скільки приблизно це речей? Бо возити таку кількість одягу це їй не так насправді легко. Це ну, плюс цей габарит, і а, не завжди, як ви кажете, все там можуть розібрати і так далі. Розвішували ми майже кожного, кожних вихідних кожного тижня. Буквально, може, 3-4 вихідних за весь період акції, що ми не розвішували, просто не було речей. Mm -hmm. Треба певний час для того, щоб їх зібрати. Вони якось трошки так по синусоїді. Більше-менше, більше менше. От В період, коли їх було там багато, ми покривали декілька локацій. Коли було зовсім мало, там одна-дві, ми навіть не виходили, в принципі, з однією курточкою ми не виходили, не вивішали. В цілому вивели для себе формулу, щоб вивішувати 5 7 максимум курточок за один час акції власне, для того, щоб не було так, що одна людина взяла, як так само пишеться на сотня, що одна людина згребе. Для цього можна просто не одразу не вивішувати скопом. Можна це робити дозовано потрошечки. Ми але для себе, що ми пробували, ми вийшли, у нас була одна акція, за яку ми висили там більше 30 курточок. Mm -hmm. І, власне, от в той день ми зрозуміли, що не потрібно так масштабно робити. Краще ми в той день покрили 5 місць локації по Києву і просто почали робити це дозовано. Mm -hmm. Все приходить з опитом. Богу, дякувати, весна, дочекалися. Так. так. Перші дні вже на календарику закреслили. Відповідно, куртки скоро вже будуть не потрібні, всі цього чекають. Чи плануєте змінити власне оцей дрес-код своєї такої благодійної акції? А, ні, ми вирішили, що футболки, шорти, шльопанці роздавати ми не будемо, адже в принципі ідея не просто змінювати людям гардероб, а допомогти зігритися. І щоб це було потребуючим. Ми взагалі з само початку були орієнтовані на безхаченків, але просто під час ходу акції виявилось так, що більше потребують навіть пенсіонери. От. Тому в літній період роздавати ми не будемо. Ми будемо готуватися до наступного зимового сезону, будемо втілювати в життя інші проєкти є інші ідеї, і ми будемо намагатися за цей час їх реалізувати. Розкажіть трошки, які ідеї, якщо можете, тобто, які ініціативи у вас вже нам дуже хочеться популяризувати добро. Ми в наш час дуже мало говоримо про добро. У нас е переважно весь контент, який заповнює YouTube і в цілому соцмережі це пранки. Це якісь там політичні баталії, хайпи якісь. Це хайпи, да, це ну, трошки краще, і знову ж таки зразу пропорційно в меншому. Це якісь гумористичні моменти, там, онлайн якісь тренінги. А от шкода, що про добро ми говоримо дуже мало, і мені хочеться про нього просто кричати. Угу. Тому що дуже багато в нас є зараз, от під час акції, дуже багато людей, які роблять добро. Просто безкорисно, просто за покликом свого серця, своєї душі і тихенько роблять і продовжують робити. І оцей стереотип, що добро треба робити, тихо, про це не треба говорити. Це я вважаю, що на сьогоднішній день, в 21 столітті, коли в нас абсолютно все в медіапросторі, чому ми маємо мовчати про ці добрі справи? Ми не пропагандуємо ніякі наркотики, ми не робимо ніяких злочинів, не вчиняємо. Ми не робимо нічого такого, за що нам було би соромно, і ми б не мали про це говорити. Як до вашої такої ініціативи, коли виникла така ідея, поставились рідні, близькі, колеги на роботі? Всі підтримали. Всі підтримали, всі знають. Участило вам? Просто всі знають, що якщо мені щось в голову, якась ідея залазить, то говорити мені, що це там не варто робити, щось це дурного робота, тому що я... якщо мені щось в голову влізло, то воно має бути реалізовано. Що вам особисто дає отака Ініціатива добра, благодійна, що вам особисто дає от, от, ці добрі порухи по відношенню до інших. Розуміння того, що я немарно проживаю своє життя. Тому що ну, можна назбирати купу всього, і коли воно завершується, за нами залишається спогад. І отут же питання в тому, який спогад кожен за собою залишає, і чи. Чи правильно він прожив своє життя, чи варто йому було тут жити, чи він просто забрав в когось ковток чистого повітря той, хто мав би щось зробити? Добре, правильне. Чи думаєте якось масштабувати свій проєкт я маю, не тільки розвішувати, наприклад, на природі, а кудись, а, можливо, адресно відвозити і якось зробити цю ініціативу? Чи у вас саме от така Ну, локація на подвір'ї, там в парку і так далі. Тобто, це такий певний стиль. Чи ви якось масштабуєте з часом цей проект? Ні, це так і буде залишатися. Чому? Mm -hmm. Тому що є центри, є люди, які збирають, є спеціальні так, так. баки. Ставлять це все, все мені відомо. Мені не раз говорили про те, що чому не так. Я пояснюю, чому не так. Тому що. Коли я спілкувався з безхачниками, я спершу думав, що в них дуже гарно між собою розпосюджена інформація про те, де можна отримати одяг, медити, медичну допомогу, де можна поїсти, переночувати. І це зовсім не так. Виявляється, що дуже багато людей не знають цих місць про існування таких місць. А скажімо, пенсіонери вони взагалі не знають про такі місця. А якщо знають, то уявіть собі бабушку, якій там 75 або 80 років, і якщо їй 70. треба через все місто проїхати туди, де вона не знає, чи вона візьме цю річ, чи не візьме вона цю річ. А так, це фактично в них в пішій доступності, там, де вони прогулюються, ми розвішуємо це в місцях, переважно намагаємося так, що. Продумати, щоб це було місце, де якраз буде наш потенційний наступний щасливий володар цих курточок проходити. Це місця районних поліклінік, місця, де годують людей соціально, місця громадських зупинок. Тобто ви підбираєте локації, підбираєте так, готуєтесь Так, плюс, плюс-мінус, да не аби де. Ну я впевнений, що ну, якщо це говорити безпосередньо про Київ, то я впевнений, що тут можна це робити будь-де, тому Крича. що е, дуже високі і великі в нас будинки, і дуже велика кількість людей проживає в кожному з міст. Чи писали вам з інших міст, де вже вашу ініціативу перейняли? Тому що, я, наприклад, читала там в Вінниці. Підхопили цю вашу ініціативу. Чи пишуть вам з тих міст, чи просять поділитися досвідом, щоб започаткувати. Враховуючи те, що ви на початку сказали, що не, не дуже а, в інших містах хочуть, при їм простіше надіслати речі вам. Не чи дуже... відслідковували ви карту цю? Не дуже хотіли. А, не дуже хотіли. Да, на сьогоднішній день ми вже покрили всю територію України, Прекрасно. і півострів Крив долучився до нашої акції. Абсолютно в кожній області провелася, в багатьох областях проводиться вона неодноразово, проводить її повторно. Дуже радію, коли бачу, як люди самореалізуються в цих проєктах, як вони відкриваються, як відкривається їхня душа, як їх ще бачу, їх голос змінюється. Якщо порівняти з першим відео, і вже там, наприклад, четверта-п'ята акція. Сьогодні вже так да, набагато легше сказати, щоб там писали. Ну звісно, питаються, але сама суть цього проєкту в простоті і легкості, тому mm -hmm. вона не потребує великих якихось пояснень. Тут немає ніяких шаблонів. Я дуже радів, коли люди робили це в інших місцях. Кожен по-своєму mm -hmm. хтось розвішував так само, як ми на деревах. Хтось вивішував на парканчиках, хтось на спортмайданчиках це розвішував. Хтось від руки писав таблички, хтось там змінював щось постійно. Це було дуже круто, і це говорить про те, що е, немає ніякої масштабної е, шаблонності в цьому питанні. Є лише бажання допомогти, е, підтримати цю ідею, вийти і зробити. Тому що, по факту, треба там, буквально 5-7 хвилин на підготовку, так само 5-7 хвилин на реалізацію проєкту. Ніколи не треба стояти, чекати, щоб цю річ забрали. Вона стовідсотково знайде свого майбутнього власника. Це е, такий формат, тобто, що ви записуєте відео і в інших містах теж коментують, записують відео. Це якби е, така родзинка, проекту так, так задумано, чи це можна не записувати? Ну, ну, так тобто, це, це, із... це, щоденник виходить, як відео Ні, щоденник. Да, це, скажімо, як із пісні слів не викинути. Е, е, все сталося само собою. Для того щоб якось показувати людям, що це в дійсності дуже легко, що це не потребує багато часу. А в нас народ на сьогоднішній день трошки став ленівіший до Читати більше всього переходить, то, що ми вже говорили, в медіапростер, відеоформат. Тому щоб донести інформацію, ми почали записувати своє коротеньке відео звернення з тим, щоб підтримували акцію, і передавали речі, і робили так само, і почали показувати. Потім, коли ми задумали створити рекорд України, якось треба було для книги звітувати. І, власне, створили групу у Фейсбуці одноіменно під нашою назвою зігрій людину, і просили людей, щоб вони записували коротеньке відео, на якому присутність їх була не обов'язкова. Просто вони записували, говорили, що така та область долучилася до акції, і показували, що курточки вивішені зробили. Це не то, що звіт, це напевно родзинка буде правильним. І а, на останок, чи плануєте побити свій рекорд? Були такі думки, чесно кажучи, думки були побити в плані масштабності. Амбіція є така. Будемо сподіватися, що вона буде реалізована.